щось говорив. А, привіт всім. Сьогодні в нас була важка робота. Сьогодні ми добре попрацювали і відзняли кліп на одну з наших пісень. Цю пісню ви ще не чули. Ви її почуєте разом з нашою відеороботою. Бачите, ми знімали в чудовому місці в нічному клубі «Казанова». Дуже дякуємо дирекції за те, що посприяли і дозволили нам зняти тут наш кліп. Дякуємо всім людям, які прилучилися до нашої роботи. Це Люба, актриса, Христина, наш фотограф, Андрійко, хлопак, який зараз тримає ту камеру і знімає нас дуже. Тримайтеся, все буде у вас добре, тому що у нас це просто класно. На Madison Strategy, люба вас. Так, да, але то все неправда, що у вас є.